Двом правоохоронцям Ужгородського відділу поліції, один з яких діючий, а один звільнився, оголосили повідомлення про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Нагадаємо, їх підозрюють у кришуванні злочинної діяльності грузинів на території Закарпаття. Полісмени за непритягнення іноземців до відповідальності отримали 77 тисяч гривень. В ході проведення досудового розслідування встановлено, що іноземці здійснювали відкриті крадіжки майна закарпатців з автівок. За прикриття злочинної діяльності іноземців на Закарпатті правоохоронці отримали 77 тисяч гривень, з яких 25 тисяч гривень це було перераховано на банківську картку, а ще 2 тисячі доларів було перераховано системою Western Union. За скоєне полісмени можуть опинитися у в'язниці на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.